Інститут вивчення війни говорить, що вбивство наших військовополонених у Оленівці – це не робота хаймерсів, як говорять пропагандистські ЗМІ, як заявили у Кремлі. І ми бачили ті відео, і бачили на тих відео, що там дійсно уламки є ракет, і вони вже такі пошкоджені. Видно, що навпаки ракети більш старого якогось зразку. Чи могли б ви прокоментувати? Ви також переглядали ці відео, і, можливо, у вас є більше інформації, які доказують, що це не робота хаймерсів? Так, слід розуміти, коли ми говоримо про інформаційні вброси з боку Росії, що Росія завжди бреше. Тому треба дуже обережно ставитися до тієї інформації, яку вона поширює. Якщо проаналізувати цю ситуацію з технічної точки зору, тобто ми розуміємо, що відстань до Оленівки там буквально 10 кілометрів. І відповідно, якщо припустимо, була потреба для того, щоб завдати якийсь удар на цій відстані, можна було застосувати іншу зброю, а не ризикувати хаймерсами, на яких Росія оголосила полювання буквально. Тому це перше. Друге, вчора з'явилася інформація, що про російських пабліках ще за місяць, там, здається, 5 червня з'явилася перша, якби перший анонс того, що начебто українці нам будуть намагатися завдати удару по Оленівській колонії. Це завжди так робиться Російською Федерацією. Заздалегідь звинуватити Збройні Сили України, а потім провести цю провокацію. І ну, найголовніше, якби дійсно були якісь підтвердження того, що це зброя, скажімо, Хаймерсу, то тоді би ці уламки були би продемонстровані в місці, де вони впали. Тільки в такому випадку можна буде довіряти тому, що це правдива інформація. А якщо все це скласти докупи, до того ж жоден з охоронців наших захисників там не постраждав, це все докупи, якщо скласти, то ми розуміємо, що це повна несумітниця і це брехня, провокація. Тобто це 100% військовий злочин, який зробили Збройні Сили Російської Федерації. А ось ті уламки, які вони публікують, це дійсно уламки від РСЗВ «Хаймерс» чи це від старого озброєння, яке є саме у Російської Федерації? Ви знаєте, Російська Федерація неодноразово вдавалася до інсинуації. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, що коли наші Збройні Сили виходили з Лисичанська, так, і вийшли без жодних втрат, то для того, щоб продемонструвати, що начебто там є якісь полонені, начебто була захоплена якась техніка, вони притягнули техніку, яку таскають по фронту, значить, там, за 300-400 кілометрів для однієї тієї самої цілі. Так? Це саме тут ми наблюдаємо таку саму ситуацію. Слід розуміти, що оця ситуація, пов'язана з Оленівкою, це так звані асиметричні дії Росії. Вони нічого не можуть зробити на фронті, вони не досягли своїх політичних цілей, вони не досягли військових цілей. Ми бачимо, що протягом цього тривалого періоду вони не можуть виконати навіть найближчі цілі. А досі залишається під нашим контролем частина Донецької області. Ми вже не говоримо про цілі повалення політичної влади в Україні і так далі, і так далі. Тому вони вдаються до таких асиметричних дій. А з іншого боку, це такий, знаєте, мабуть, сигнал суспільству українському, що коли ми говорили про те, що ми ще не починали, оце і є те, коли ми почали. Розумієте? І тут і Оленівка, і відео з катуванням нашого військовослужбовця, а перед тим ми знаємо, що був масований ракетний обстріл території України. Все це є демонстрацією того, що
ми ще не починали. Оце і є початок. Вони розкривають своє справжнє обличчя. І, звичайно, що головна мета всього цього – це підштовхнути Україну до укладання угоди мирної, в якій так зараз, яку зараз так потребує Росія, яка потребує передиху, да? Спонукання і тиск на міжнародну спільноту, щоб вона так само припинила супротив агресії Росії, і що немає тих кривавих злочинів, перед якими Росія могла би зупинитися, так? Тому не варто з нею жартувати, краще піти на якісь поступки для того, щоб якби такого не було. З іншого боку, цей військовий злочин – це згодовування, скажімо так, згодовування найбільш агресивній публіці в Російській Федерації цим вурдалакам. Так? Згодовування цієї жахливої історії. Ми пам'ятаємо, коли наші військовополонені опинилися там в Оленівці, ми пам'ятаємо, була дискусія в російському суспільстві, що робити з тим. Ми пам'ятаємо, як Вассерман, потім Володін, голова Держдуми, наголошували на тому, що не можна обмінювати воїнів-азовців. І розуміючи, що тема захисників Азову, полонених Азову, вона надзвичайно чутлива для кожного українця, для всього українського суспільства. І тому намагалися вразити оце уразливе місце, викликати гнів, викликати зневірення в тому, що з цим щось можна зробити. Але я думаю, що вони насправді дуже помилилися, тому що це тільки надає нам сил і надихає в розумінні, що з вурдалаками не можна домовитися. Домовитися можна лише про те, що вони тебе знищать і з'їдять. Тому ми будемо битися і будемо сильними, ми будемо знищувати ворога на полі бою.